Частина вулиці Собранецької знаходиться на стадії підготовки до капітального ремонту. Реконструювати планують не лише проїзну, а й пішохідну зону. Працівники наголошують, що це лише підготовка до капітального ремонту, оскільки не планують за мінусової температури асфальтувати дорогу. Проводять ті роботи, які дозволяє погода. Ми тільки підготовчі роботи будемо, ті роботи, які на погода дозволяє. Буде плюсова температура, то будемо ложити асфальт. Не буде, то не буде, будемо чекати весни. Знімаються напливи, хвилі, фрезується, вирівнюється. У перспективі планують повністю заасфальтувати проїзну частину. На пішохідній зоні буде уложена бруківка. На всі протяжності від Жупанецької до Крилова, по Камість, до Крилова. Якщо вірити виконробу, то вже ближче до весни з першим потеплінням ремонтувати ці ділянки дороги завершать повністю. Однак ужгородці, незважаючи на усі незручності, а це перекриті і автошляхи, і пішохідні зони, якими вони не можуть користуватися через відновлювальні роботи, сприймають ремонт радше позитивно. Ну так, да, взагалі нормально. Готувати можна, а асфальт ставити, воно потріскається. Я дуже рада, що ремонтуються дороги в Ужгороді, видно роботу. Відновлення автошляхів – це, звісно, добре, однак, аби його розпочати, довелося зрізати багато дерев. Деякі з них необхідно було ліквідувати через їхню аварійність. Проте були серед зрізаних і такі, що не несли небезпеку для людей.